Реформа освіти має впроваджуватися в Україні і надалі. Міносвіти вже готує навчальні посібники для наступного керівництва міністерства, щоб новий уряд швидко війшов у курс справи. Коли є більшість з понад 250 осіб в однієї фракції, можна змінювати будь-який закон. І в тому числі закон про освіту, який в нас заклав всі основи для нової української школи, також можна змінювати. Тому в цьому сенсі зміни не можна назвати незворотніми. Але я впевнена, що незворотність цих змін є вже в суспільстві, тому що є велика кількість батьків, є велика кількість освітян, які вже знають цей смак нової української школи, які вже розуміють, які процеси мають розвиватися. Нагадаю, реформа освіти в Україні стартувала 2018 року. Першою ластівкою стало запровадження нової української школи.